Вона станеться, ніяк не станеться. Те, що було, те, що ми існуємо, те, що Бог нас створив, ми топчемо цю планету. Це означає, що є Божа воля, щоб я жив і щоб я вчинив якусь Божу волю в своєму житті. Якщо я її не вчиню, то вона не буде вчинена. То, що хтось інший зробить, то не замість мене, то замість нього. То, що Сергій буде говорити, то не то, що Клавдій буде говорити. Сергій Клавдія замінити не може. Попробуйте замінити хоч якось Клавдія. Він взагалі не замінений. Взагалі ніякий. Ні в якому плані замінити. Зовсім інакше. Кожен з нас створений так, що замінити його неможливо. І в Бога є його воля на життя. І він не створив нас так, ну, чекай, 7 мільярдів, щоб можна було міняти. Вдруг ну, там ну, ті не захочуть, то ті підуть. Ні, ну, нічого не було так. Якщо ти вбив сина, то йди і ставай їй сином. Було по закону, по старому. Це сюди не стосується. Ну, але ж це замінність. Хоч це яка? Не замінність. А як? Це викуплення. Ну, викуплення, я про викуплення не кажу. А я не кажу про викуплення зараз. Це зовсім інакший принцип. Чому? Ну, тому що то інакше вже чоловік був. Він просто відновлював її насіння. То не був її чоловік. Попробуй. Ні, не про чоловіка, про сина кажу. Коли він казав, вбив худобу, віддай худобу. Вбив сина, стань її сином. То вже компенсація. В старому запиті це ж було, їхній цей закон. Якщо ти когось зуб за зуб, око за око, воно ж все там продався. Зуб за зуб, око за око, то ти віддавав компенсацію. Причому і це ж компенсація так само. Про взаємини між людьми. Ми говоримо про Божу волю. Ніхто не може виконати замість мене Божу волю на моє життя. Ніхто не може цього зробити. Моя роль у Всесвіті буде не виконана, якщо я її не виконую. І у Христа, у Спасителя, була своя роль. Якби він не пішов на хрест, ми пішли до пекла. Тобто, якщо ви думаєте, що ваша роль вона набагато менша, то ви дуже сильно помиляєтесь, бо ви покликані робити такі діла, як Христос робить. Тобто ті дітки, яким був зроблений аборт, вони не виконали своєї цієї функції. Чи Бог все ж таки знав, що вони не народяться і будуть не виконані? Бог їм не дав життя. Вони не мали вибору. Мова про мою волю, мова не про чиюсь волю. Ну, мова про те, що вони мали змінити все свідчення, чи Бог просто вони не мали того? Ні. Бог знав, що їх уб'ють, і вони не було задуму на їхнє. Тобто, якщо людину вбивають в 20 років, це говорить про те, що в неї задум був тільки до 20 років, правильно? Ні, теж ні. Ні, звісно. В нас є воля. В нас є воля. Тобто, якщо ти вже народжений, то вже все. Але ж чекай, до свідомого віку тоді треба? Якщо Бог дав тобі народитися, то Бог дав тобі народитися. Є ціль на твоє життя. Ну, є дітки, які вмирають в 10 років. І свідомої волі не маєш? Немає, і вони не відповідають за це. Тобто в них не було місії на це життя? Бога? Покликання на світ? Я не знаю, то інакше. Я про це ж питаю. Тобто, ти кажеш, у кожної людини є своя частка всесвіті, яку він повинен зробити. Ніхто не замінить. Да, ми говоримо про те, що у кожного з нас, на життя кожного з нас є Божий задум. Якщо ти живеш і чуєш Євангелію, ти є посланий в цей світ, і ти цього не робиш, то ти цього не робиш. І ти відповідальний за те, що ти не робиш. Божа воля не стається, бо Бог тобі то сказав робити. А ти того не робиш. То так само, як Христос би не пішов на хрест. То може бути в чиємусь житті, тому що в нас в кожного є своє коло ближніх. Я не знаю, як ви собі уявляєте, але ви не бачили ніколи моїх ближніх. 100%. Ви не бачили. А я не бачив ваших. У вас є люди, з якими я ніколи в житті не перетнуся, так. Не зустрінуся. І вони у вас так пролітають по орбіті і уходять. Якщо ви їм не скажете, ви, звісно, можете сподіватися, що в світі так багато християн, що вони десь там через пів кілометра наткнуться ще на одного, і на другого, і на третього. Чотири рази евангелізували те. Ага. Я хочу, щоб ви зрозуміли цю думку. Божа воля станеться тільки тоді, коли буде той, хто скаже, от я буду чинити Божу волю. Це Христос так зробив. В Ісаї там написано з 50 по 55 розділ. В Звої книжки про мене написано. Ви читали це? Так. Давайте знайдемо те місце. То там, де летів. Це стосується, ви розумієте, що Христос прожив людське життя, давши приклад нам. Це все нас стосується. То там, де летів Сувій? Ні. Зараз я там де летів Сувій, там теж було написано. Це... Питав, що це за Сувій? Ось пастор, щоб
поруги били, как частіше тримати. Раніше він находив зразу. Він, звісно, завжди трошки комік. Просто що Сергійко на кінець-то послухав першу проповідь. Перша ще проповідь тебе, так? Чуєш, перша проповідь пастора Шабеля йому попалася, він підкинув про радість. На це життя запам'ятається. У нас радість, тому що ми записані на небеса. Все, ніхто не думає. Десь там написано. Десь там? Да. Так. Десь там написано, де Христос каже, що ось я йду і в своїй книжці про мене написано. Я йду, щоб чинити волю твою. Написано десь в Ісаї тут. Російський не написано. Задай Боже. Звій, звої, так? Да? Да. Так, що там має бути? В звої книжки. В звої закону, першому звої. В звої книжки про мене написано Євреїв 10.7. Що? Євреїв 10.7. А ти не міг оригінал знайти? В оригіналі теж Євреїв 10.7, брат. Та ні, ну це цита, зараз добре. Євреїв 10.7, це хорошо. Ти зараз подивишся. Я не бачу. Євреїв 10.7, це Псалом 40. Це Псалом 40. Ясно, то не вісається в 40-му псалмі. Щоб тобі добре було. Я помню. І тобі, брат. Тобі теж. Тобі все добре. Псалом. Ну і що, думаєш, я паралельні місця? 10.7. 7.47. Мали всі програми немає. Жертви приношення ти не схотів, ти розкрив мені вухо. Чуєте? Ти розкрив мені вухо. Цілопалення і жертви покупної ти не жадав. Тоді я сказав, ось я прийшов і з воєм книжки про мене написано. Так само в цьому Другий Хронік 7.14. Бог каже, я зцілю вашу землю, коли ті люди, які називаються моїм іменем, навернуться і помоляться. І почнуть мене шукати. Моїм іменем ті, що називаються. Не всі українці, але ті, що моїм іменем називаються, Бог каже. Це ми називаємося його іменем. Це про нас в цій книжці написано. Це про нас написано. Ось я прийшов зі звоєм книжки про мене написаною. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу. Закон твій в моєму серці. Я проповідую правду в великому зборі своїх уст не ув'язнюю. Тоді я сказав, ось іду в звої книжки про мене написано, щоб чинити твою волю Боже. Що в книжці написано, що Бог то про нас написано. Якщо ми не підемо, ніхто не піде. Не треба думати, що хтось там піде. Все стається тоді, коли хтось каже, Боже, от я, пошли мене, пожалуйста. Пошли мене, Господи. Так, це Ісая так казав, Єремія так казав, всі вони так казали. Бог кликав, Бог говорить слово, і знаходиться та важлива людина, яка слухає і каже, я, можна я піду? Іде. Іде. Є важні люди, є важливі люди, ті, хто слухає Божу волю. І чинить її, є неважливі, які не слухають, які слухають і не роблять. І вони не важливі, тому що вони не роблять нічого важливого, тому що важливе тільки те, що Бог каже робити. Оце важливо. От в цьому все річ. Тому велике доручення – це єдине доручення, яке Бог нам дав. Іти і говорити Боже Слово. Ви, хто пригадуєте Господа, Ісаїя 62 розділ, не замовкніть ні вдень, ні вночі, коли вам захочеться не проповідувати якийсь день, не піти туди, куди ви мали піти, не піти.
вам захочеться просто зупинитися, може якось це, то згадайте собі той вірш. Не замовкайте ні вдень, ні вночі, тому що то ви пригадуєте Господа. І я думаю, що нікого кругом немає, щоб пригадував Господа. В Києві на вулиці нема проповідників. Їх просто нема проповідників на вулиці в Києві. Їх немає. Не вірите? Йдіть, пройдіться по центру, по любій вулиці. Їх немає, тому що ніхто не пригадує про Господа. Вони сидять все по підвалах. На вулицях немає. Тому цей, ви святий вірш запам'ятаєте. Якщо вам захочеться не йти, не говорити, не робити, то ви хто, то Бог сказав. Якщо ви ті, хто пригадує про Господа, не замовкайте ні вдень, ні вночі. Можете зупинити, брат?